До Сумщини прибули інноваційні ліки від коронавірусу. Гуманітарний вантаж з Америки зустріли депутати від «Слуги народу». Загалом в Україну доставили 60 тисяч доз цих препаратів вартістю 20 мільйонів доларів. Сумщина отримала понад 1500 флаконів. Дуже вдячні фонду Євгена Пивоварова, нашим народним депутатам від Сумщини Михайлу Нанченку, Анні Колесник за те, що посприяли, щоб цей препарат отримала Сумщина. Цей препарат поступить до всіх лікарень нашої області, які приймають хворих на ковід, які запакетовані за Національною службою здоров'я на ковід-пакети. В гуманітарному вантажі два сучасних противірусних препарати. Нова розробка. Ліки, які блокують попадання вірусу в клітини. Вони застосовуються при захворюванні на COVID-19 і зменшують вірусне навантаження. Призначається тим хворим, у який ризик ускладнення і прогресування до тяжких форм COVID-19. Тобто, це ми маємо на увазі хворих похилого віку і старшого віку, хворі 65+, це вагітні, це хворі, які страждають на хронічну патологію серцево-судинної системи, легеневої системи. 1500 флаконів має вистачити на лікування більше 500 хворих. Їх розподілять на всі 11 ковідних відділень, що працюють на Сумщині. Включили цей препарат в протокол лікування хворих на ковід, який вийшов у вересні місяці, і тільки виключно для дорослого населення. Важливо те, що прийом цих препаратів повинен бути в перші 5 днів захворювання, і це в основному для людей, які з легкою середньою ступінню захворюваності. Ми сьогодні, по-перше, визначаємо категорію контингенти пацієнтів, які будуть отримувати ці препарати, і, по-друге, ми визначаємось, яким чином ми будемо проводити це лікування. Аналогічні поставки зараз здійснюються у всій області. Транспортують ліки з дотриманням всіх вимог, зокрема і температурного режиму.